А ось у столичному спорткомплексі «Атлет» сьогодні завершився футбольний турнір «Кубок Дарниці». Його, за традицією, щороку проводять на початку року серед футболістів 2006-2007 років народження. Хто цьогоріч став володарем кубку, дивіться у наступному сюжеті. Вже більше як чверть століття, а саме 27 років поспіль Київ приймає Кубок Дарниці. Ще за часів Радянського Союзу цей турнір збирав елітні дюсиша країни. Він був всесоюзний турнір, в якому приймали участь команди Москви, Ленінграду, Мурманська, Тюмені і так далі. Зараз цей турнір став всеукраїнським. Тут представники з Миколаївської області, Сумської, з Київської, Чернігівської, з міста Києва. Ну, в цьому році географія розширюється. І мені дуже приємно, що Новий рік ми по традиції у Дарниці починаємо з гарної доброї справи. Кубок Дарниці 2015 розпочали 12 футбольних колективів. Їх за регламентом поділили на дві групи. З них найкращі дві команди потрапляли до півфіналу, після чого і вирішувалося, хто стане призером турніру. Тут рівень суперників був дуже високий, тобто було 12 команд, 6 київських, 6 приїжджих і дуже хорошого рівня. Тобто 8 команд, будь-яка команда могла бути в фіналі. У вирішальному поєдинку зійшлися представники Київщини. ЮСШ «Атлет» у драматичному матчі обіграла з рахунком 2-1 ФК «Бориспіль». А у матчі за третє місце «Торпедо Миколаїв» здолало київське ДЮСШ номер 14. Скільки років проводиться цей турнір, таких фіналів, мабуть, давно не було. Тому я сподіваюся, що подобається батькам, подобається болельщикам. Мені, як тренеру, теж подобається. Незважаючи на здобуте місце на кубку, всі, без винятку, учасники отримали солодкі подарунки. Утім, найголовніше, вважають організатори, це оздоровлення учасників та безцінний досвід турнірних баталій. Треба боротися за м'яч і не уступати в цьому турнірі. Роман Сахай, Олександр Фенько, телеканал «Київ».